Росіяни вдарили по дев'ятиповерхівці у Херсоні. Загинула жінка, 12 людей поранені. Українські війська стримують окупантів та продовжують контрнаступ на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Удари ЗСУ по мостах на окупованій території – це початок вирішальних контрнаступальних операцій. Німецький парламент, ймовірно, готовий надати Україні ракети, які б'ють на 500 кілометрів. СБУ затримала інформаторку, яка готувала удар росіян під час візиту Зеленського. Мільярдери Маск та Цукерберг наприкінці серпня битимуться у клітці у Лас-Вегасі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 530-го дня Великої війни. Ну а почну традиційної ситуації на лінії фронту. Росіяни збільшили обстріли на сході України. За словами заступниці міністра оборони Маляр, минулого тижня витратили там майже 500 000 боєприпасів. І до того ж хочуть відвоювати втрачені позиції на Харківщині. Аналітики фіксують активізацію ворога на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна під Бахмутом, на лінії Авдіївка-Донецьк у прикордонній зоні Запорізької та Донецької областей, а також на заході Запорізької області. Загалом Запорізький регіон під рясними ударами російських військових за добу 69 обстрілів по 24 населених пунктах. Сили оборони стримують росіян на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках і продовжують контрнаступальні операції щонайменше на двох ділянках фронту – на Мелітопольському та Бердянському. Це, наприклад, Сватівський напрямок. Кажуть, ЗСУ тут відбили у росіян позиції, які вони захопили раніше. Тим часом спецпризначенці ГУР проводять успішні операції на лівобережжі Херсонської області і впевнено просуваються вперед. Йдеться про батальйон «Шаман». Зокрема, бійці знищили один з підрозділів російських ракетних військ спеціального призначення. Коли і де саме це відбулося, розвідка не повідомляє. У морг Чаплинки з Херсонського напрямку привезли два вантажних автомобілі з трупами загарбників. У нашому генштабі говорять, що ворог продовжує зазнавати великих втрат, які всіма способами намагається приховати. І що тіла окупантів було захоронено на двох локаціях. Вчора українські війська завдали ударів по двох ключових автомобільних мостах уздовж критично важливих російських сухопутних ліній зв'язку, що з'єднують окупований Крим і окуповану Херсонську область. Російські джерела стверджують, що наші війська використовували крилаті ракети «Шторм Шедоу». Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що удари змусили росіян перенаправити дорожній рух з коротших східних маршрутів на довші західні. І що удари є частиною нашої кампанії з перекриття для створення вирішальних контрнаступальних операцій. Британська розвідка констатує, що російські повітряно-космічні сили продовжують витрачати значні ресурси на підтримку наземних операцій у війні проти України, але без вирішальних оперативних ефектів. Протягом літа тактична бойова авіація Росії зазвичай здійснювала понад 100 вильотів на день, але переважно над територією, що контролюється Росією через загрозу від української ППО. Проте в останні тижні схоже, що Росія менш спроможна забезпечити ефективні тактичні повітряні сили на півдні. Тяжкою була ніч для Херсона. Рашисти продовжили крити вогнем житлові будинки у центральній частині міста. Зокрема, вдарили по дев'ятиповерхівці. Там загинула 59-річна жінка, 60-річний чоловік дістав контузію. Загалом 12 людей дістали поранення. Під час гасіння пожежі, спричиненої ударом, постраждали двоє рятувальників. У цьому відео голови Херсонської обладміністрації Прокудіна видно пошкоджену секцію багатоквартирного будинку. У Полтаві вчора ввечері стався вибух у багатоквартирному будинку в мікрорайоні «Інститут зв'язку». Речник рятувальників Полтавщини Шкаревський повідомив, що стався вибух газу. Двох людей госпіталізували. На місці події працюють рятувальники та поліція. Друзі, пам'ятайте, що оперативна та достовірна інформація стосовно найбільш значущих подій в Україні і світі на сайті Pravda.com.ua. Аби підтримати видання, якому довіряєте, вступайте до нашого клубу. В клубі ОП є можливість донатити. Ваші донати дозволяють нам експериментувати з новими форматами і в цілому зростати. Долучайтеся. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Журналіст The New York Times запитав Піскова, чи прагне Росія до захоплення нової української території, крім 4 анексованих областей. Пісков повідомив, що Росія нібито не претендує ні на що, окрім території, які вона незаконно записала у свою конституцію. Окрім цього, він сказав, що наразі немає підстав для мирної угоди з Україною, тож Росія продовжуватиме так званої СВО. У тому ж коментарі для The New York Times Пісков заявив, що Путіна переоберуть на президентських виборах наступного року з результатом понад 90% голосів.
голосів. При цьому New York Times, посилаючись на результати опитування Левада-центру, зазначає, що популярність Путіна впала до 50%. Пізніше Пісков у коментарі ТАСС заявив, що журналіст неправильно інтерпретував його слова. Нібито він мав на увазі лише, що якщо Путін висуватиметься, то його переоберуть із величезною перевагою. 5 серпня у Саудівській Аравії почалася зустріч щодо майбутнього саміту «Формули миру», яку запропонував Київ. В зустрічі у Джиді брали участь радники з нацбезпеки та політичні радники лідерів близько 40 країн. Був присутній і Китай, що Кулеба назвав суперпроривом. Росію, ясна річ, до участі не запрошували. Так от, за даними ЗМІ, на саміті учасники досягли порозуміння щодо поваги до територіальної цілісності України. Зокрема, Financial Times із посиланням на європейських посадовців пише, що зустріч у Джиді завершилася в неділю без конкретних зрушень, але присутність Пекіна, який раніше відмовився брати участь у подібних переговорах у Копенгагені, була сприйнята як перелом у бік Києва і стала головною подією серед учасників заходу. Однак європейський дипломат сказав, що Росія стає все більш і більш ізольованою. Голова постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв повідомив, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Цитую, «Тривалий час ми працювали з німецькими парламентарями, щоб сформувати групу підтримки, і ось нарешті крига скресла». Кінець цитати. Ці ракети б'ють на 500 кілометрів і здатні накривати всі окуповані території, включаючи південний берег Криму. Крім того, вони можуть знищувати бункери, заховані глибоко під землею. Однак у цей же час видання Bild пише, що німецький уряд відмовляється постачати «Таурус» через побоювання, що Київ може використати їх для ударів по російській території, а також через те, що Бундесвер має лише 150 ракет, готових до розгортання. Така от невизначеність. Американські військові розгорнули сили для спостереження за 11 російськими і китайськими кораблями біля узбережжя Аляски. Речник Північного командування США говорить, що минулого тижня біля узбережжя працював російсько-китайський військово-морський патруль, що складався з кількох кораблів. Власне, це була демонстрація сили, яка і викликала військову реакцію США. Тож Штати розгорнули літаки і кораблі для спостереження за патрулем, який перебував у міжнародних водах. У той же час речник посольства Китаю Лю Пен'ю повідомив, що військові кораблі двох країн провели спільне морське патрулювання відповідно до щорічного плану співпраці між китайськими та російськими військовими, і що це не спрямовано проти будь-якої третьої сторони. У Латвії заявили, що білоруські прикордонники допомогли 4 мігрантам потрапити на територію Латвії. Вони зробили дірку у паркані, а потім залатали її, щоб мігранти не могли повернутися назад. З латвійського боку усіх 4 затримали та повернули до Білорусі згідно з процедурою, передбаченою законодавством про надзвичайну ситуацію. Минулого тижня латвійські посадовці також казали, що білоруські служби беруть участь у псуванні загороджень на кордоні. Нагадаю, ще раніше через штучно створену режимом Лукашенка міграцію кризу Латвія запровадила режим надзвичайної ситуації у кількох районах та відтоді продовжує його. На кордоні Білгородської області Росії та Сумської області України відновив роботу пункт пропуску Колотилівка-Покровка, через який українці можуть повернутися з окупованих територій. З нашого боку там діє волонтерський гуманітарний центр, де українці можуть отримати безкоштовну психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу, а також переночувати і скористатися спеціальним евакуаційним поїздом Суми-Київ. На вокзалі Укрпошта виплачує кожному громадянину по прибуттю 3000 гривень для дітей та осіб з інвалідністю та 2000 гривень для всіх інших. Чи означає це, що пункти пропуску на кордоні з Росією відкриваються? Аж ніяк – ні. ДПСУ пояснила нам, що вони залишаються закритими. При цьому прикордонники на Сумщині фіксували, що росіяни пропускають громадян України у нашому напрямку. І в пішому порядку, і на транспортних засобах. Тож прикордонники лише продовжили забезпечувати повернення українських громадян на батьківщину. Народний депутат Олександр Дубінський прибув сьогодні до Державного бюро розслідувань на черговий допит. За даними джерел «Української правди», повторний допит знадобився, оскільки нардеп відмовляється давати відповіді по суті запитань щодо обставин свого перебування за кордоном і намагається ввести слідство в оману. Дубінський при цьому маніпулює громадською думкою, говорить, що він начебто відкритий до слідства та співпрацює з ним. Нагадаю, правоохоронці перевіряють обставини, пов'язані з виїздом народного депутата за кордон у період воєнного стану. Зокрема, з'ясовують, яким чином він виконував свої обов'язки, перебуваючи за кордоном, адже підписував там документи.
СБУ заявила, що затримала російську інформаторку, яка готувала удар росіян по Миколаївщині під час візиту Зеленського. Зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту президента. СБУ здобула інформацію про це і подбала про додаткові заходи безпеки. Надалі силовики продовжили документувати дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її кураторів і отримані завдання. З'ясували, що інформаторка мала завдання виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. Зловмисницею виявилася місцева мешканка, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Її затримано, їй загрожує до 12 років тюрми. На початку лютого минулого року «Українська правда» опублікувала матеріал про корупцію у виробництві біометричних паспортів. На державний поліграфкомбінат «Україна» повернувся скандальний монополіст із 2000-х «ЄДАПС». Тепер він має назву Industrial Innovation Group, а його філіал в Україні – Polyservice. Колишній ЄДАПС фактично взяв Україну під контроль, монополізував низку стратегічних напрямків виробництва і поставив своє керівництво на держпідприємстві. А повернення монополії відбулося за офіційним підписом прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. За підрахунками «Української правди», посталий із попелу ЄДАПС за майже 2 роки отримав держпідрядів лише від поліграфкомбінату на щонайменше 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Отже, уже майже 2 роки гроші за низку важливих документів без будь-якого конкурсу, непрозоро, ймовірно, корумпованим шляхом йдуть в одну кишеню. Про те, як саме скандальний монополіст захопив Україну і які ризики це несе, читайте у нашому матеріалі на сайті «Української правди». Посилання залишу в описі під цим відео. Росія оголосила українську журналістку Яніну Соколову у розшук. Вона розшукується там за кримінальною статтею. Пропагандисти кажуть, що у березні її було внесено Росфінмоніторингом до списку терористів і екстремістів. Інших деталей і, власне, статтю росіяни не повідомляють. Україна повернула додому з полону ще 22 воїнів. Це бійці ЗСУ. З них 2 офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є і поранені. Найстаршому з воїнів виповнилося 54 роки, наймолодшому – 23. На фронті на Запорізькому напрямку загинув народний депутат 4-го скликання Сергій Слабенко. Слабенко був головою підкомітету з питань діяльності судів, судочинства та судово-правової реформи Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Працював із заступником голови атестаційної палати Волинської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, а з 15 по 20 рік був депутатом Волинської обласної ради. 1 вересня – все ближче. Та, на жаль, не всі діти зможуть почути гучний звук шкільного дзвоника. Зокрема, у Миколаївській школі-ліцеї номер 55 це неможливо через відсутність укриття. «Українська правда» спільно з Міжнародним благодійним фондом Save It продовжує збір коштів на облаштування укриття для учбового закладу, який у новому навчальному році має стати ключовою школою для великого району міста. QR-код, який ви бачите на екрані, ось тут – веде на банку «Української правди». Долучайтеся до збору. Між іншим, триває і курортний сезон. Що про нього відомо? Кількість бронювань готелів росіянами в окупованому Криму у другій половині липня скоротилася на 45% порівняно з першою половиною місяця. Готелі на півострові в середньому завантажені на 50-60%. Знизилась і вартість відпочинку в Криму у середньому на 15-20%. Це, до слова, інформація від російського туроператора. Комерційний директор готелю Грібера Resort & Spa основною причиною зниження попиту на відпочинок у Криму вважає транспортні обмеження, а також психологічний страх родин із дітьми. Зниження цін у різних готелях, за даними оператора, у липні доходило до 25%. Нагадаю, раніше представники окупаційної влади в Криму заявляли про хвилю відмов росіян від брони у готелях після атаки на Кримський міст. Тоді частка Криму в бронюваннях серед росіян впала аж до 1%. Напередодні мільярдери Ілон Маск та Марк Цукерберг погодилися зустрітися у поєдинку в Лас-Вегасі у клітці для боїв. Історія з бійкою розпочалася з того, що Мета почала створювати конкурента Twitter. Коли це стало відомо, Маск почав дражнити Цукерберга в Twitter, на що генеральний директор Мета відповів «Надішліть мені місце знаходження». Маск відповів 2 словами – «Октагон» у Вегасі. Тепер же Цукерберг заявив, що готовий провести бій з Маском 26 серпня. У той же час Маск заявив, що бій буде транслюватися в прямому ефірі на платформі X. Наразі це все. Поділіться випуском ОП-стрічка і тисніть вподобайку.